Але професійно, щоб танцювала гарно. Ходи сюди на сцену. Туди, давай, біжи. Витягуй ти, хто там танцює ще. У нас останній день попей. Все свідорники прорвало, все свого гівном заляло. Давай, куртку знімай, все знімай. Все, танцюй, давай. Скоро. Гей, гей, я хто не гей? А я не гей, я не гей. Ми за модою не встигаємо. Пасенками спать лягай. Бо мені казали, що ще в день, але я був далеко просто, я тільки зараз. Це я з роботи приїхав.
Чекайте, зроби тихше. Хто ви, звідки, що? Кажіть. Йдіть до мікрофону, щось скажіть. Стоп, музика тихенько. Слава Україні! Як ти називаєшся? Мене звати Богдана. Ми приїхали з міста Калуша! Калуш, привіт! Четверта школа Калуш! Привіт всім передаємо! Слава Україні! Ми тут, бо ми цього варті! Хочете ще танцювати? Підходить третій. Я хочу сказати, що я працювала і на кухні, і була тут на Майдані, і я вражена тою надзвичайною атмосферою, яка панує. Я хочу сказати, що ви знали, що ті люди, які працюють на кухні, вони з величезною любов'ю, величезним терпінням вкладають всю душу, щоб ви були не голодні, щоб ви були напоєні. Слава тим людям, які нас сплять ночами. Дякуємо! І я переконалася вже на перший раз, що в нас дуже широке українське щире серце, яке вміщає дуже багато любові. І ми можемо ділитися цією любов'ю один з одним і дивувати світ. Слава Україні! Дівчата, лишайтеся, щоб будете танцювати. Мені передали записки, дуже цікаві, я вам зараз зачитаю. Чому на Андрія не зроблять збитки? Ну ви знаєте, та, що на Андрія треба вкрасти, та, щось ще забрати, збитки зробити. Чому не вкрадуть президента Тернопіль? Так, Сонячна Манява і Маркова передає привіт з Майдану всій Україні. Так, нам треба, щоб всі приїхали сюди і передали з Майдану всім привіт. Тепер дуже мене зворушила ця записка. Я батько сина, який служить у внутрішніх військах і зараз у Києві. Я хочу звернутися до нього зі сцени і таких, як він, та до його командирів. Якщо ви почуєте, охорона, що є такий чоловік, який є батько сина, що служить у внутрішніх військах, ви його пропустіть, будь ласка, до сцени. Мені цікаво, що батько хоче сказати своєму сину. Так, ну тут ви трошки перегнули палку, я таку записку читати не буду. Я розумію, що ми маємо сказати всі Віктору Федоровичу, але то потім ви йому на ушко скажете, добре? І мені ще просять перед тим, як ми будемо далі грітися, підходять і кажуть: Руслана, обов'язково пояснюй людям, що якщо вони стоять разом, це не просто вони стоять за когось, а стоять, тому що це є так само форма влади народна. І цей, от, я просто не політик, не можу вам нормально пояснити, мушу вам просто говорити так, як воно написано в Конституції. Значить, воно написано таким чином. Так, де воно є? Загубилася Конституція. Є. Віче. Віче – це от наше зібрання, називається Віче. До речі, я просто сама не знала. До останнього моменту, буквально тиждень тому я в цьому розібралась. Віче – народна форма влади, єдина легітимна, згідно 5 статті Конституції. Тобто, згідно 5 статті Конституції України, Майдан є легітимним. От, і стверджує, як єдине джерело влади в Україні є народ. Оце цитати просто з Конституції. Влада народу первинна і єдина. Влада належить народу. Віче Майдану, тобто наше зібрання, це є інші форми безпосередньої демократії. Юра, бімбі були в метрі, а у нас тут справжні бомби, мабуть, на Майдані. Дивіться, як ми можемо зараз спробувати це зробити. От я не знаю, ну я була в Верховній Раді. Розсмішив, відверто кажучи. На свою біду. От, але, значить, дивіться. Привіт, там, Наталі. Що, там тиснуть кнопки. От, ми, до речі, там голосування таке, іноді, ви зрозуміли. Я один раз тиснула, щось нічого не проголосувала. А інший раз я навіть не натискала, чи моя карточка голосувала. От, оце я вам розказую, як в Верховній Раді. І от зараз в мене є, наприклад, такий апарат, який називається, покажеш, та? Саундметр. Тобто він вимірює рівень звуку. Дивіться. Є на екрані. Показується, ні?
Ви бачите, так? От, наприклад, скажіть, наприклад, слово «є» зараз. Є! Так, ну максимально було 106 дБ, так? Давайте ще раз скажемо, щоб почути, який максимальний звук може бути. Скажіть слово «є». Є! Так, от пік був 114 дБ. Дивіться, я зараз абсолютно імпровізую, ну, але може ця імпровізація щось дасть. Оскільки ми оголосили оцей завтра збір активістів громади від Майдану, тобто коли зібрався Майдан, сюди прийшли абсолютно всі громадські організації, і студенти прийшли, страйкоми в них це називається, студентські, студенти-активісти прийшли, і вони всі принесли свої ідеї. Політики мають свої програми. Майдан поза політикою, правильно? І ми просто почали збирати їх всі заявки, вони, от 2000 звернень від цих активістів, від громади. Ви зрозуміли, так? Це громадські організації і активісти. От вони зробили звернення, що їм необхідна загальна зустріч представників громадських груп. Їм необхідно скласти свій план дій. От, і їм необхідно делегувати право голосу від громади, яка є позапартійною. Тобто тут є зібрання громади, яка є позапартійною. Вони теж хочуть мати право голосу і виступити, і бути делеговані у переговорах, чи як там далі, не знаю. І оскільки вони завтра о 9 ранку збираються, отут в будинку, пам'ятаєте, профспілок, то вони спиталися, кажуть, запитайся на Майдані, будь ласка, чи люди згідні, щоб сталася така рада Майдану. От ми зараз з вами спробуємо завдяки цьому прибору, просто, як завжди, я спитаю вас, чи ви згідні, щоб була така рада Майдану. Ви скажете, цей звук є, бо він дуже легко якраз набирає або хороше, або так. Ви вимагаєте цього. Тоді дивіться, от ваше чесне голосування. Зараз ми побачимо всі, чи то набирає вашої згоди, чи ні. Чи погоджуєтесь ви, що потрібна така рада Майдану? От в піку показало 113 дБ. Бачите? Тут досить гучно. Чи погоджуєтесь ви, щоб була така рада Майдану? Все, ну 116 дБ, я думаю, зараз прокидаються всі намети. Дивіться, це насправді імпровізація, я їм передам, що ви підтримали цю ідею. Але насправді повинна існувати така форма, щоб ми так само розуміли, якщо є люди, які хочуть так само мати своє право, і громади, вони для цього існують, ці громадські організації, щоб представляти і профсоюзи, і громадські організації, і студентські страйкоми, і так далі. Тобто, ви зрозуміли, так, про кого йдеться? Я вам більш-менш нормально це пояснила. Тоді давайте гріймося далі, а завтра вони нам розкажуть свій план дій і що вони пропонують. Тобто, це від громади буде своя думка. Спасибі, давайте. Ні, у нас є... Так, виходь сюди. Ну що ж, я дуже рада, що ти прийшов. Відбулося те, про що всі говорили. Громадськість самоорганізувалася, і все-таки я так розумію, що завтра ми почуємо вимоги саме громадянського суспільства, які є представниками всього Майдану. Як це відбувалося, я знаю, як це відбувалося, просто я про це раніше не розповідав. Справа в тому, що представники всіх громадських організацій, які є присутніми на Майдані та приймають активну участь у громадському житті та в житті, зокрема, Майдану, згуртувалися, їх дуже багато, те, що... Більше, я точної цифри не знаю, але десь близько 15 громадських організацій з активними позиціями, які є не паперовими організаціями, а працюють насправді, згуртувалися, та, я так розумію, вже все-таки виробили якийсь свій спільний документ, який буде завтра презентовано. Ну що ж, цікаємо, буде дуже цікаво. Ну, в цьому озері, в цій воді їм робити нічого точно. И вот 5 часов утра мы уже так чуть-чуть очухались от газку. И мне, ну и здесь были крики, Киев, вставай, реально народ попер, там были какие-то смс-ки, мосты закрыли, мы там по льду, все. 5 часов утра я закуриваю сигарету, да, и курю. И приходит мне смс, не спи, ты нужен на Майдане. Ну что тебе ответить? Ну, хорошо, что ты проснулся, в интернете увидел, что
пора. И вот здесь сейчас огромное количество народа, которое, конечно, потом, когда все это закончится, я верю, что это закончится хорошо. Вот люди, которые будут смотреть, я с 22-го, а я с 23-го, а я столько начал, а я столько. Кто-то там получил газ, ушел домой спать, зато остались те, кто сумели построить самые лучшие в мире снежные баррикады, такие, что он до второго этажа Сбербанка России доходит. Если надо, и до России. Наталі, зараз глянемо, скільки людей очень... на Майдані, приблизно, знаете, на динамике. Здесь говорят нам, спасибо, что вы здесь, что вы с нами, спасибо, что мы с вами. Спасибо, что мы, беря в руки микрофон, имеем возможность обращаться к лучшей в мире публике. К людям, к народу, плоть от плоти которого каждый человек, который выходит сюда на сцену, будь это Кличко, Яценюк, Руслана, ребят, которые выходят со своими песнями, которых никто не знает, а потом, может быть, будет петь вся страна. Я повторюсь с гордостью, что вот я не думал, что Киев поднимется, что страна встанет после 2004 года. Я думал, что мы уже вообще никогда ни во что не поверим. Но то, что происходит сейчас, дает мне возможность с гордостью вспоминать время, когда советские паспорта меняли на те, которые ты выбираешь. И помните, тогда ставили...